16 січня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що по вулиці Зіньківській сталася пожежа. Горіло на території Полтавського автоагрегатного заводу. Державній службі з надзвичайних ситуацій повідомляють, вогонь ширився з кабінету начальника цеху кольорового литва. Відразу до місця події було відправлено відділення 2-ї державної пожежно-рятувальної частини та аварійно-рятувальної частини міста Полтави. Прибувши за вказаною адресою, стало відомо, що пожежа виникла у одному із кабінетів. До прибуття вогнеборців, рятуючись від сильного задимлення, 5 працівників заводу піднялися на дах будівлі. Для їх евакуації довелося залучити спеціальну техніку. Рятувальники за допомогою автодрабини спустили людей та передали їх для огляду працівникам медичної допомоги. Надзвичайники через сильне задимлення працювали в апаратах захисту дихання. Роботи проводили не лише в кабінеті, що горів, а й обстежували прилеглу територію. Знаходиться того кабінету, який ви вигорів, перевірить його тут напротив кабінет. Так, напротив, обійшли там два кабінети, підкривали вікна, немає нічого. До гасіння пожежі залучалися 4 одиниці техніки ДСНС та 15 чоловік особового складу. Не дивлячись, що вогнем було знищено офісне майно та пошкоджено облицювання стін на площі 100 квадратних метрів, від знищення пожежею врятовано будівлю цеху кольорового литва. Причину пожежі нині встановлюють правоохоронці.